Вітаю в ефірі програма «Шах і мат», з вами Олена Федоренко. Вранці 8 січня росіяни вдарили ракетами відразу по кількох містах Дніпропетровщини. Найбільше цього разу дісталося Новомосковську, Кривому Рогу та Лозувацькій громаді. Як мешканці оговтуються після прильотів, якими є масштаби руйнувань та у якому стані постраждалі, запитаємо у начальника Криворізької районної військової адміністрації Євгена Ситниченка. Згодом він доєднається до розмови відеозв'язком. А вже зараз про наслідки масованої ракетної атаки поговоримо з міським головою Новомосковська Сергій Резнік поряд зі мною. Пане Сергію, вітаю, добрий вечір. Вітаю. Минулого разу, місяць тому, ми з вами зустрічалися тут у студії у більш піднесеному настрої, говорили про підсумки року, про перспективні плани на майбутнє. Втім, як показує практика, ворог щодня вносить тривожні корективи у життя українців. Так сталося і цього разу. Розкажіть, яким був ранок 8 січня, куди прилетіло цього разу, які масштаби руйнувань? Так, на жаль, ми кожен день маємо пам'ятати, що навколо йде війна, і ніхто, жодне місто в Україні не може відчувати себе в повній безпеці. Так сталося, на жаль, що на протязі тижня вже другий раз поспіль наше місто підпадає під ракетну таку атаку. І в даному випадку 8 січня теж у нас, на жаль, є така надзвичайна ситуація. Ракетний обстріл завдав пошкоджень і людям, і будівлям, і взагалі, знаєте, ніхто не може відчувати себе в безпеці. І це було на самий ранок, коли люди збиралися на роботу, коли всі там якісь плани будували на… Це ж і перший день після канікул, діти вже прокидалися. В тому числі діти прокидались, тому що у них заняття, і люди йшли на роботу. До речі, і погода була така, що там хтось планував там заздалегідь свої, щоб транспорт не підвів, так? Плани, тому що великий сніг був. І от таке у нас трапилось, на жаль, така ситуація. Був приліт, пошкоджені об'єкти інфраструктури, пошкоджені автозаправні станції, пошкоджені житлові будинки і, на жаль, постраждали люди, є поранені внаслідок цієї атаки. Скільки постраждалих, у якому стані вони зараз? На той час загалом звернулися до лікарів 27 людей, з них четверо дітей з різними пораненнями. Як в основному це поранення від скла, від осколків скла. Багато людей постраждало тих, хто їхали в маршрутці в той час, коли вибуховою хвилею теж її фактично знесло. Постраждали автівки на дорозі, які теж їхали в цей час. І люди, які саме в маршрутці їхали, найбільше постраждали на той момент. Люди прямували куди саме маршрутку? До Дніпра. Як взагалі їм вдалося вціліти, як вдалося вибратися, скільки там було пасажирів на момент вибуху? Ну, маршрутка була повна і, ну, як Всевишній розпоряджається долями людей, на щастя, немає загиблих. А небезпека була дуже велика на той час, і якщо там, ну, ті, хто приїжджає повз того об'єкту, який постраждав, всі бачать, що там чудом на зупинці не постраждали люди, на автобусній зупинці, чудом в маршрутному таксі. Ну, вони найперші, ті, хто підпав під фактично загрозу, ну, втратити життя. Серед постраждалих діти різного віку, де саме вони перебували під час вибуху і як почуваються зараз? Зараз декілька дітей знаходиться ще в лікарнях. Є струс мозку, є челюстна травма і є пошкодження від скла. Ну, загрози життю немає, все з ними буде добре, сподіваємось так. До речі, це і мешканці району, тобто там постраждалі не тільки містяни, але і жителі Новомосковського району, які їхали саме в маршрутці. Передусім для дітей це ще й психологічна
травма, звісно, після якої ще довго доведеться оговтуватися і працювати не тільки батькам разом з ними, а ймовірно і психологам. Відомо, що пошкоджено 3 адмінбудівлі, 2 заправки. От на момент прильоту, на момент вибуху, чи були там працівники, зокрема, чи були водії, чи є постраждалі серед персоналу? Були працівники на заправках, працівники не постраждали, так от вони не шпиталені. Ну, звісно, психологічна травма велика у всіх, хто підпав взагалі під... Навіть ті, хто знаходився далеко від місця прильоту, але, що називається, всіх переколотило. Ворог атакував місто рано вранці. Ви сказали, що вже багато людей на той час збиралися на роботу, діти прокидалися, збиралися до школи, враховуючи погіршення погодних умов. Скільки помешкань, скільки квартир пошкоджено? Якою є ситуація зараз? На момент, коли всі служби приїхали, у нас досить швидко всі відреагували, до речі, і швидкі допомоги, які приїхали, і поліція, і МНСники, всі комунальні служби, всі приїхали на місце цього потрапляння ракетного, поруч з ним. І пожежники виконували свою, МНСники свою роботу. Поліція, до речі, разом зі швидкою оказували допомогу постраждалим маршрутці, ті, які їхали. Комунальні служби оперативно приїхали, привезли, ми надали всі будівельні матеріали, які потребують, вже враховуючи наш досвід при таких атаках. Тобто це ОСБ, це плівка, це підручні матеріали, які ми треба, по-перше, було, враховуючи мінусову таку температуру, забезпечити помешкання від того морозу сильного, який був. Треба було вікна закривати. До речі, чи вдається зараз склити вікна при критично низьких температурах повітря? Ну, от як, наскільки це можливо, це ОСБ, це плівка, це не тільки вікна в помешканні, це і балкони, і все, що стосувалося там, де є скло. Фактично, хвиля вибухова пройшла скрізь будинок, і вона з одного боку вийшла, з іншого боку вийшла, тому скрізь фактично і всередині двору там теж вибиті вікна, і навіть пошкоджена кладка, цегля. Скільки може знадобитися часу, щоб відремонтувати помешкання містян? Ну, я хочу сказати, що от прям критичного таке, що не дозволяє знаходитись всередині, слава Богу, такого немає, але, звісно, знаходитись в темних помешканнях з забитими вікнами ОСБ – це мало приємного. В основному вся робота, яка зараз має бути спрямована, вона стосується встановлення вікон на місця, які, де побували ці вікна. А що відомо про людей, які постраждали, які були саме у своїх помешканнях, у своїх квартирах? Чи ховалися вони за 2 стіни, чи спускалися в укриття? Кому вдалося вціліти і хто постраждав найбільше? Найбільше постраждали люди, які саме недалеко знаходились від вікон, від цих фактично поранень від скла. Найбільше отримали фізично таку шкоду. Але досить велика шкода психологічна. Я теж був там на місці, розмовляв з людьми, які сердечники, які серце, знаєте, наковталися ліків і так далі. Тобто там можна, навіть не отримавши поранення, яке ти бачиш, отримати таку ситуацію. І ми ж розуміємо, як тепер кожну повітряну тривогу будуть переживати ці люди. Насправді, правило 2 стін працює, і ті, хто дотримувався його, вони не постраждали. Постраждали ті, хто просто не віднісся, може, серйозно, і не відійшов від вікон, просто подалі від вікон, для того, щоб не зачепило. Це, принаймні, рятує. Не 100%, але все ж є гарантія вціліти. В даному випадку від вибухових хвиль, такого роду вибухових хвиль, так.
Зима цього тижня випробовує нас лютими морозами. Як Новомосковськ переживає негоду, зокрема електромережі, чи всі люди зі світлом і теплом? Слава Богу, у нас всі зі світлом, теплом, але є і пошкодження, в тому числі переключаються на запасні лінії електроживлення. Є аварії, з якими впорується ДТЕК. Це в більшості ці аварії стосуються саме компетенції і мереж наших компаній, комерційних компаній ДТЕК. Тобто світло у вас не зникало спочатку? Світло не зникало. Світло не зникало. Всі помешкання, ті, хто на центральному опаленні, всі з центральним опаленням. Слава Богу, комунальні служби повністю впорались. І впорались в тому числі і ті служби комунальні, які розчищали проїзди, в тому числі для того, щоб швидкі машини МНСників могли дістатися до місця пригоди. Чи вдається тепловим господарствам утримувати температуру повітря в помешканнях в межах норми, тобто не нижче 18, так? Чи не скаржаться люди, що зараз холодно у квартирах? Ну, у нас, знаєте, одразу люди, які не отримують такого роду послугу, вони одразу пишуть в соціальних мережах. Я би вже побачив це, і ми оперативно реагуємо. До речі, це питання може і виникати. І тоді ми звертаємось саме і звертаємо ці скарги людей до керуючих компаній, які всередині будинку мають зробити так, щоб теплоносій діставався до саме помешкань. Тепломережі, комунальне підприємство тепломережі впоралось і зараз, слава Богу, повністю безперебійне теплопостачання по всіх будинках, в яких є центральне тепло. Ви сказали, що дороги розчищаються. До речі, як сьогодні до нас доїхали? Де кращі дороги, у Новомосковську чи у Дніпрі? Ну, це, мабуть, не дуже може коректно порівнювати. Може, тут і протяжність більше. Я хочу сказати, що у нас дороги, які саме в місті. Я кожен день, ранок починається з того, що я проїжджаю різні ділянки. Я задоволений тим, як спрацювали комунальники. У нас фактично не відчувається навіть такого наліпок снігу. І центральні дороги основні, які в перші часи після снігопаду були постійно працювали, по ночах працюють комунальники, вони розчищені. Є дороги там, де автобусні маршрути, в першу чергу звільняються від снігу. Далі комунальники приступають до розчищення інших доріг і дворів. Ну, тобто різні дороги можуть бути по-різному розчищені, але центральні дороги по місту Новомосковськ повністю в задовільному стані зараз. Пане Сергію, минулого разу, коли ми тут з вами зустрічалися в студії, ви сказали, що перестали любити зиму, коли стали міським головою. Чи змінилося щось на цей час? Ще більше перестав любити і ще більше лячно взагалі від того, що у нас є холоди, що можуть бути такі якісь блекаути і пов'язані з споживанням електрики, з зникненням електрики. Я вважаю, що тепер у мене теж переляк щодо зими на велику частину життя. Ну, а все ж, за щось любите зиму? Ну, от, бачите, сніжно так. До речі, якщо згадати, я завжди любив саме те, коли там багато снігу, можна було гратися. Зараз, мабуть, і граються, я тільки цього не помічаю. Тому що, знову ж таки, ми згадуємо все те, що навколо нас відбувається, і просто я не встигаю радіти так цією зимовою красою. Бо багато відповідальності. Так, і багато роботи, до речі. Наостанок, що би хотіли побажати мешканцям Новомосковська, які, як і всі українці, від початку року просто не встигають видихати від повітряних тривог та від ракетних атак? Я всім і новомосковцям, і всім українцям бажаю тільки переможного миру, найскорішого, щоб закінчилися ці варварські звірячі атаки ракетні на наші мирні міста, щоб батьки повернулися до своїх дітей і щоб Україна відновила свою територіальну цілісність якомога скоріше.
Дякую вам за це інтерв'ю. Тримаймося і не дамо ворогу нас зламати. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії був міський голова Новомосковська Сергій Резнік. Вже за мить до розмови доєднається начальник Криворізької військової адміністрації Євген Ситниченко. Пане Євгене, вітаю. Дякую, що долучилися до розмови. Добрий день. Тривожним, трагічним видався ранок 8 січня для мешканців Кривого Рогу та Лозувацької громади. Відомо, що один з ударів стався прямо біля торгівельного центру. Розкажіть, яка там зараз ситуація, які масштаби руйнувань, скільки постраждалих і у якому стані вони зараз? Люди, які постраждали, медики надали всю необхідну допомогу їм. Зараз вони знаходяться вдома. Одна людина була госпіталізована, але не тяжкий стан, середньої тяжкості. Надана вся необхідна допомога. Життю її нічого не загрожує. На місці події працюють служби ДСНС, поліція, патрульна поліція, комунальні служби розбирають ці всі руйнування, так би мовити, щодо швидкісного трамваю на місці влучання, де перебиті колії, також працюють комунальні служби. Думаю, найближчим часом відновлять рух трамваю. Так, пошкоджений торговельний центр, і там одна стіна така від ударної хвилі понівечена, вибиті стекла. То такі значні, звісно, руйнування, але працюють люди, і я думаю, найближчим часом він запрацює, цей торговельний центр. Щодо Лозувацької громади, там, на превеликий жаль, людина загинула, жінка 62 роки, і ракета влучила поруч з житловим будинком, де вони проживали. Будинок повністю зруйнований. Чудом чоловік жінки цієї вижив, але він на ту хвилину втратив все, що все життя він збирав, будував власними руками цей будинок, і також і дружину втратив. Така ситуація, і неподалік також одна людина отримала незначні такі ушкодження, скажімо. От така ситуація на цю хвилину. Також там працювали вся необхідна техніка, ДСНС, комунальні служби. Місцева влада розгорнула штаби по видачі будівельних матеріалів, і в той же день, до кінця дня, вже були частина видана і допомагали людям стіклити вікна, затуляти USB вікна, тому що на подвір'ї холодно. Ще й погодні умови такі складні, але вся необхідна допомога людям була надана. Пане Євгене, і повертаючись до ситуації саме у Кривому Розі, ворог атакував місто рано вранці. Якщо я правильно розумію, то торгівельний центр на той момент ще не відчинив двері своїм відвідувачам. Інакше жертв могло б бути набагато більше. А чи були на момент вибуху у магазині працівники, персонал, і чи постраждали ті, які проходили повз? Так, що дуже, знаєте, як ото, скажімо, Бог відвів, що вранком такий удар, що торгівельний центр не працював, і скупчення людей біля цього комплексу не було, то, я ж кажу, ніхто не постраждав. Ті, хто були, напевно, охоронники, то ніхто не постраждав, і скарг до лікарні не було. Це влучання від хвилі. Люди, які були поруч, отримали такі незначні пошкодження там. Скажіть, будь ласка, скільки багатоповерхових приватних будинків пошкоджено, які взагалі масштаби руйнувань? По місту більше 100 будинків, і комунальна власність, і школи, садики, лікарні, вибиті вікна, шифер, посічені осколками і вибуховою хвилі вибиті. В Лозувацькій громаді 25 будинків приватного сектору, різного характеру пошкодження, там і криші, вікна, паркани, приватні такі хозпостройки, які порушені, то більше от около 200 всього в загальній цифрі буде пошкоджених будівель різного характеру, різного типу, різної власності. А от зараз у такі люті морози, чи вдається склити вікна, чи поки ви їх закриваєте якимись іншими матеріалами до покращення погодних умов? Ну, в морозі скло неможливо робити, тому що воно лопається і крихке. А зараз затуляють вікна плівка, USB і такими матеріалами.
будемо займатися склом, коли буде плюсова температура. А от чи є зараз всім людям де жити, чиї помешкання зруйновані, пошкоджені? Ті будинки, які і помешкання, квартири, і приватні будинки пошкоджені, люди залишились на місцях, закрили вікна, це в основному такі невеликі пошкодження, вікна або шифер. А людина, чоловік, який вижив після ракетного влучання і зруйнований його будинок, він залишився своїми близькими. Він не потребує, скажімо так, житла. Той будинок, який зруйнований, ви сказали, що там, на превеликий жаль, загинула 62-річна жінка. От скажіть, чи були в неї взагалі якісь шанси врятуватися, якби, скажімо, вона опинилася у якійсь іншій частині помешкання? Ну, дивіться, з того там, де вона знаходилась у ванній кімнаті, саме в ванні знаходилась вона так... Під час сирени, скажімо так, рятувалася і хотіла там убезпечити себе, але ракета влучила дуже близько до будинку. Він повністю зруйнований. Він, знаєте, не частина будинку, він повністю зруйнований будинок. Там метрів 7-8 від будинка цей, як сказати, балістика, яка там тип ракети, я не можу сказати, не спеціаліст, але вирва там глибиною десь 5-6 метрів і в діаметрі до 30 метрів, то, знаєте, шансів вижити небагато. Щирі співчуття небагато. Рідним загиблої. Ви сказали, що вибиті шибки у двох лікарнях Кривого Рогу. Чи вистачає зараз місця пацієнтам, враховуючи, що багато палат залишилося без вікон? Вдосталь місця, тому що нагруженість лікарні зараз не така велика. І там, де вибиті шибки тимчасово переведені, все хворих перевели, забезпечили всім необхідним. Там все добре. Це питання не критичне. Також пошкоджено школи, наскільки мені відомо, у якому форматі там проходило навчання і чи зможуть діти найближчим часом повернутися за парти? В кожному це онлайн навчання проводиться, дітей не було в навчальних закладах, то зараз там комунальні служби відновлять, закриють вибиті шибки і далі цей заклад буде існувати без проблем. Пане Євгене, розкажіть, куди звертатися людям, на яку допомогу вони можуть розраховувати від місцевої влади? До місцевої влади, до сільсовіту, до старости, до виконкову міської ради, розгорнуті штаби біля влучання. І вони можуть отримати як матеріально-технічну, тобто будівні матеріали, будівельні матеріали, а також грошову допомогу за зверненням. І це вже маємо, на превеликий жаль, досвід щодо цих питань. І кожна міська рада, і сільська рада знає, що робити в даній ситуації. Окрім ворожих ракетних атак, українцям додала проблем ще й негода. Відомо, що тисячі абонентів Криворізького району залишилися без світла. Якою є ситуація станом на тепер? Чи вдається відновлювати роботу електромереж? Так, поступово працівники нашого енергетики відновлюють зруйновані лінії електропостачання, і на сьогодні залишилось чуть більше 400 абонентів, які потрібно підключити до електропостачання. Потихеньку громади підключаються, то в нас ще залишилось 67 населених пунктів, які повністю без світла. На ранок було і 84 частково, то поступово сьогодні до кінця дня це зменшиться, тому що вчора було найбільший об'єм роботи високовольтних ліній і таких великих опорних електропередач, які були замінені. То сьогодні буде збільшення підключення світла. І я думаю, завтра до кінця дня ми повністю відновимося по електропостачанню по району. А от у зв'язку з такими проблемами, перебоями з електропостачанням, чи всі люди з теплом і з водою, і чи вдається, власне, тепловим господарствам утримувати температуру повітря в помешканнях в межах норми, не нижче плюс 18, чи не скаржаться люди, що холодно в квартирах?
Звісно, що деякі проблеми є щодо теплопостачання, але не критичні. І зараз по всій території нашого району, включно з нашими містами Зелендольська, Постово і Кривий Ріг, усі мешканці, скажімо так, з теплом. Яка ситуація, на дорогах? Чи вистачає людського ресурсу і матеріалів для посипання доріг і тротуарів? Зараз у нас більше 86 одиниць техніки комунально працює на дорогах, прочищена, підсипана дорога. Заторів на території Криворізького району по транспорту, по шляхам немає. Більше 100 комунальників працює на ліквідації, де обмороження, повалені дерева, прибирають їх з лінії електропостачань і проїжджих частин, по пішохідних доріжок. Роботи ще в цьому напрямку багато, тому що дуже велике обледеніння і дуже багато кількості повалених дерев. Також посипано дорог, там де ожеледиться більше 200 тонн посипного матеріалу. То в цьому напрямку у нас ситуація стабільна, контрольована, без надзвичайних. Дякую комунальним службам, впорались на 100%. Пане Євгене, і наостанок, що б ви хотіли сказати мешканцям Кривого Рогу, можливо, якось їх підбадьорити після таких тривожних подій? Хочу сказати, що це не вперше. Ми вистояли більш тяжкі моменти, і наразі ми вистоїмо і продовжуємо роботу свою тут в тилу, і підтримку наших хлопців ми продовжуємо підтримувати і вірити нашим Збройним силам України. Саме головне, що ми разом, ми віримо нашому президенту, він дає нам потужний приклад, як діяти, як захищати державу, і найближчим часом, тому що ми не зламна нація, ми українці. І Україна переможе. Обов'язково, інакше і бути не може. Дякую вам, пане Євгене, за цю розмову, за ваш оптимізм і підтримку людей. Зараз це дійсно дуже важливо. Начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко був з нами на відеозв'язку. Дякуємо, що нас дивилися. Бережіть себе і ні в якому разі не нехтуйте сигналами повітряних тривог.